Давайте ми зробимо так, щоб в майбутньому Україну на міжнародних форумах, як Євробачення, не представляли солісти, які виступають в країні-агресорі піснями, які належать російським компаніям і в подальшому можуть бути елементами гібридної війни. Я дуже прошу уряд приділити цьому увагу, можливо, і профінансувати поїздку українського співака на Євробачення, тому що для нашої держави умови гібридної війни це є надзвичайно важливо. Але ще важливіше є прийняти закон про функціонування української мови як державної, те, про що говорив Андрій Володимирович, про що говорили деякі виступаючі. Ви знаєте, Польща ж не все життя говорила польською мовою. Був час, коли Польща говорила російською і німецькою. І Чехія говорила німецькою, а країни Балтії говорили російською. І вони змогли побудувати сильні суспільства, захистивши власну ідентифікацію, власну культуру, власну мову, зрозумівши, хто вони є. Ми живемо в країні, де закону про мови не існує ніякого після скасування закону Ківалова-Колесніченка. І завдяки голові парламенту, завдяки волі лідерів парламентських фракцій, і провладних, і проукраїнських опозиційних, ми зайшли, підійшли до історичного моменту. Ми маємо справді історичний шанс зробити якісний нормальний закон, почати будувати нормальне українське суспільство для наших дітей. Для дітей тих людей, які не мали змоги розвивати власну українську мову, які жили в умовах русифікації, які жили в умовах колонізації, зараз маємо шанс побудувати нову Україну. Я закликаю всіх в четвер зайти в розгляд і підтримати цей законопроект. Дякую.